Хто збоку спостерігає за роботою журналіста, зазвичай говорять, що це незвичайне і надзвичайне навантаження, і екстремальне, серйозне навантаження. Я думаю, що більше журналістів погодяться зі мною, що для нас це екстремальне задоволення. Зазвичай журналістами стають люди, хто хоче в цьому житті щось змінити, хто вірить в те, що його праця не марна. Дуже цікавий, складний процес, така цікава робота, коли ти пишеш, знову прослуховуєш цих людей, які розповіли тобі. Ну, я пишу про спорт, тому це взагалі спортсмени дуже емоційні люди, коли вони розповідають, яким рахунком вони зіграли, чого вони досягли, як до цього йшли, то просто дивишся, яка це грандіозна праця, і розумієш, що це повинні люди знати. Можливість бути чесним, за можливість говорити відверто, за можливість пізнавати нових цікавих людей. Я стількох людей цікавих зустріла, саме працюючи на телебаченні. Журналістика – то тільки певне бачення. От людина, яка створює тему, подає ідею, а вже потім матеріал, який ми отримуємо, і люди бачать вже на телеекранах безпосередньо. Це робота багатьох людей, які створюють інформацію, коригують її і приводять вже в то русло, яке глядач бачить безпосередньо на телеекранах.